Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 4 грудня, четверга. Сьогодні у випуску. Маршрутки не вийшли на рейси, сумчани вийшли на мітинг. Тротуарну плитку у Сумах вимощують у мороз. Перший у Сумах кризовий центр пропонує створити п'ята лікарня. 4 грудня, порушуючи умови укладених договорів та рішення виконавчого комітету, самовільно та без попередження не вийшли на маршрути автобуси перевізників, повідомляє муніципальний портал. Не вийшли на рейс машини Суми Пастрансу, ПП «Согор», «Запорожець», ФОП «Овсянко», «Олійник», «Масюк» і АТП 1054. Виконком міської ради заявляє, метод шантажу є неприйнятним в будь-якому випадку. Відтак розпочато підготовку позовів до суду про розірвання договорів з перевізниками, які не вивели сьогодні свої автобуси на лінію. Поки ж максимально збільшено кількість комунального транспорту на дорогах міста. Мітинг проти перевізників, що самовільно підвищили тариф на проїзд, а потім взагалі зняли машини з рейсів, зібрав на площі Незалежності близько 300 городян. Ранок робочого дня на площі Незалежності багатолюдно. У натовпі посадовці, громадські активісти, городяни, представники перевізників відсутні. Перевізники, маршрутники збирали з людей по 3 гривні. І виганяли. І у нас є докази, до нас приходять люди, свідки, і прикріпляємо всі ці докази, всі ці нюанси, моменти до справи. Тому що якщо ми не можемо так зараз вирішити ситуацію, ми повинні покарати цих перевізників через міліцію. В такий період, коли в країні війна, коли в країні такий бардак, а вони нас гнуть, просто-напросто користуючись цим моментом. Володимир Луговий називає присутнім телефон слідчого міліції, який займається справою маршрутників. Але сумчани вимагають присутності мера. Через хворобу Олександра Лисенка доповідати людям доводиться заступнику. Сьогодні ми розриваємо договори з тими перевізниками, які їздять по 3 або не виїхали на АЕС. Ані не на людей працюють. Я згоден. Я згоден. Ті приватні підприємці, які сьогодні мають транспорт, який може перевозити пасажирів в місті Суми, які мають ліцензію на це, ми готові з ними співпрацювати і заміняти їхніми маршрутками ті маршрутки, які не виїхали. Міський депутат Ігор Бабенко пропонує зруйнувати монополію великих перевізників за рахунок малих підприємців. І змінити умови конкурсу і провести новий конкурс, як було раніше, не цілими лотами роздавати, а по одній, по дві машинки. Тим более, как мне стало известно, допустим, есть фирма «Пастранс», которая имеет практически 50% транспорта города, выиграла конкурс. И она не имеет своих машин. До 90% машин есть арендованных. Таким образом, мы сможем не только лишь удержать тариф на уровне 2 гривен, а и обеспечить поступление в бюджет. Активісти нагадують, на початку листопада міський голова своїм розпорядженням створив робочу групу з питань встановлення тарифу за послуги маршрутників, до якої увійшли представники влади, громадськості та перевізників. Однак робота її гальмується. Сьогодні є діючий тариф, всі перевізники повинні виконувати цей тариф, бути на маршрутах і сідати за стіл переговорів. Якщо вони не йдуть на контакт, було засідання виконкому, вони не прийшли, було засідання робочої групи, їх запрошували, вони не приходять. Тобто вони не дають ніяких доводів, нічим не аргументують підняття вартості до 3 гривень. Може, 1.70 економічно обґрунтований тариф на сьогодні. Тому давайте сідати за стіл перемовин, говорити, домовлятися і виходити з реальних цифр, а не тероризувати місто. На думку більшості присутніх, вихід із ситуації у відродженні комунального транспорту. Ігор Стрельцов, Анастасія Клименко, Володимир Спасьонов, АТВ. Тротуарну плитку у Сумах вимощують у мороз. Наскільки це відповідає технології, адже зазвичай роботи ведуться за теплою пори року, дізнавався Ігор Стрельцов. Робота на вулиці Іллінській кипить. Біля проїжджої частини вже закінчили. Нині впорядковують тротуари поруч із 13-ю школою. Плитку вимощують за мінусової температури. В принципі, це нонсенс при мінусовій температурі, при, скажімо так, замерзанні, температури замерзання води, це нонсенс укладувати плитку. Є технології прогріву бетону, є технології прогріву там відповідних сухих смісей.
суха суміш, на яку вкладається плитка з цементу і піску. За звичайною технологією, гігроскопічний цемент з часом насичується атмосферною вологою і скріплює всю основу. Та на морозі цього не відбувається. Весною це просто просяде, буде просадки, може бути локальні, може бути общі просадки будуть цієї плитки. Це називається укладка плитки з браком. Я розумію, що кінець року можливий. Наверное, скорее всего. Ну, если опоздали, то лучше, честно сказать, лучше этого не делать. При мінусових температурах, зазначають фахівці, треба робити добру гравійну подушку, бо після відлиги ґрунт може просісти. Чи дотримуються робітники всіх тонкощів роботи взимку, покаже весна. Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, АТВ. Місце, де лікують душі. Сумський центр психотерапії та медичної психології діє більше 10 років на базі 5-ї лікарні з березня цього року. Психологічну допомогу надають всім і безкоштовно. В умовах кризи все частіше за допомогою звертаються жертви неоголошеної війни. Відтак, медики мріють про розширення закладу, натомість ризикують втратити те, що мають. Подробиці від Наталки Лисенко. Телефон довіря слухає вас. Щодоби цю фразу чує близько півсотні людей, які шукають психологічної підтримки. По той бік слухавки більше є тих, до кого війна підійшла надто близько. То в последнее время участились обращения звонков в связи с сложившейся ситуацией в нашей стране, в связи с военными действиями. Участились обращения людей, которые каким-то образом причастны к этим событиям. Это и те люди, которые были участниками АТО, и их родственники, и их матери, и жены. Цілодобово, анонімно та безкоштовно 5 професійних психологів вислуховують та дають поради тим, хто цього потребує. За 2 останні місяці звернень, пов'язаних з війною, назбиралося з півсотні. Сумський обласний комісаріат постійно працює з сім'ями учасників АТО, з сім'ями загиблих. І не деякі, а багато з них дійсно потребують допомоги, хорошої, доброї допомоги, консультації психолога. Ми вже співпрацюємо з Сумським центром психології і неодноразово вже зверталися з родинами сім'ї, з самими учасниками АТО сюди за допомогою. На телефоні довіри робота центру не закінчується. Спілкуються з пацієнтами і наживо. Тут їх приймає медичний психолог, психіатр та психотерапевт. Діє гіпнотарій. Це у нас кімната психологічної розгрузки, називається гіпнотарій. В ньому проводиться гіпноз, лічебний сон, аутогенна тренування і, скажімо, дихальні всякі методики. От зараз у нас зібралася тут група, тобто ми подивимося. Вот в этой комнате мы проводим сеансы лечебного сна. Вот в данный момент пациенты, они приготовились. Ті, хто побували у психотерапевтичному центрі, дякують за душевний спокій. Психотерапия является, ну, для нас это очень большая роль этой психотерапии. Дело в том, что Василий Иванович нас учит, чтобы мы могли владеть собой. Ситуации в жизни бывают разные. Життєві ситуації різні, відтак і допомога кожному своя. Для тих, хто переживає надглибокий психічний шок або розлад, мріють відкрити денний стаціонар з реабілітаційними ліжками. Це реабілітація, це медико-соціальні ліжка і ліжка медико-психологічні. Значить, і ось в цьому напрямку потрібно розвивати, робити повноцінний цей центр, щоб ліжка були для первинної реабілітації. У нас є все. Для вторинної потрібна ліжка і стаціонарні, і ліжка реабілітації. От тоді це буде повноцінний центр. І тут повинні, так сказати, бути методи, не медикаментозні методи лікування. Мають для цього спеціально підготовлених фахівців і досить просторі палати, щоправда, поки порожні. У нас є готові спеціалісти, які пройшли курси по іглорефлексотерапії, є гірудотерапія, це лічення п'явками, скажімо так, це саме. Потім озонотерапія, тобто масажисти є. Тобто можна комплексно оказувати як медикаментозне лічення. Применять нетрадиционные или методы физической реабилитации, а также проводить психологическую коррекцию, которую могут проводить наши психологи.
Питання гідної психологічної підтримки у неспокійний для України час набирає актуальності. Жодного кризового центру у Сумах немає. Психіатрична клініка потребує удосконалення. Посприяти розвитку центру психотерапевтії та медичної психології має міська рада, але посадовці планують у ці стіни перевести жіночу консультацію. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ. На Сумщині вчитимуть боротися із торгівлею людьми та допомагати тим, хто став її жертвою. Про це на круглому столі із працівниками департаментів служб та громадських організацій повідомили представники ОБСЄ в Україні. У сучасному світі, на жаль, і досі існує таке прикре явище, як торгівля людьми. Більше того, говорить представник ОБСЄ в Україні, цей злочин є одним з найбільш поширених серед організованих кримінальних угруповань. Я хочу просто нагадати, що торгівля людьми як злочин є третім за прибутковістю після контрабанди наркотиків та продажу зброї. Тому що дійсно вкладають злочинці невеликі суми, а прибутки досить великі. Протидіяти цьому злочину в Україні, зокрема, намагається ОБСЄ. За сприяння організації змінюється національне законодавство. Посилюється відповідальність за торгівлю людьми, створюються механізми соціальної допомоги постраждалим. Як правильно і максимально ефективно використовувати ці закони, протягом кількох років навчатимуть працівників державних установ та громадських організацій Сумщини. Вже до кінця травня 2015 року ми плануємо провести 7 таких мультидисциплінарних груп навчання в районах Сумської області. Тобто будемо їздити, тут присутні вже райони, будемо їздити до вас та проводити навчання саме з суб'єктами взаємодії, як працювати, як надавати допомогу, як виявляти. Незважаючи на те, що у рейтингу торгівлі людьми Сумська область займає останню позицію, злочини фіксуються. Якщо говорити про сьогоднішній день, то на Сумщині лише є один випадок реєстрації людини, яка отримала статус особи, яка стала жертвою торгівлі людьми. Цю людину ми взяли під соціальний супровід, провели з нею певну роботу, надані психологічні консультації, медичні, соціологічні. Ця людина вже працевлаштована, вона отримала статус, а також отримала право на матеріальну допомогу з боку держави. Із статистикою не згоден голова професійної ліги соціальних працівників Сумщини. За його словами, на Сумщині набагато більше жертв торгівлі людьми або їх незаконної експлуатації, ніж це зазначено офіційно. Просто з різних причин вони не звертаються за допомогою. Буквально недавно є така, у нас 14 чоловік бригада потрапила в таку ситуацію. Одному ми надали допомогу, один до нас звернувся, усіх обзвонив, всім сказав із 14, і ні один із них не прийшов. Вирішити питання недовіри жертв незаконної торгівлі людьми до працівників соціальної сфери має допомогти навчальна програма ОБСЄ. Дуже важливим є, скажімо, підготувати тренінг, як би з свого досвіду хочу сказати, що перш за все це людина була і настільки розполагала до себе комунікабельно, щоб людина в тебе повірила, щоб це визначити. За інформацією Департаменту соціального захисту, найбільше ризикують постраждати від торгівлі людьми жінки, що поїхали на заробітки до інших країн, а також мешканці сільської місцевості, в яких мало шансів знайти гідну роботу. Дмитро Сімоненко, Сергій Матенко, АТВ. Творчий дарунок від Артесу. Вистава, що вже встигла підкорити серця юних сумчан, знову на підмостках театру для дітей та юнацтва. Пригоди казкових героїв бачила і наша знімальна група. Ворон Абрахамс. Удивительна історія маленької баби Яги. Що ти там каркаєш? Я не каркаю, я книгу сочиняю. Мемуари. А що це мумари? Гумор та запальні танці – головні інгредієнти цього сценічного коктейлю. Аби під час виступу все було бездоганно, малеча не втомлюється повторювати тексти, рухи. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три. Безтурботні та неймовірно привабливі. Ці лісові бешкетники не дають сумувати глядачу. Життєві обставини бувають різними, та варто завжди лишатися добрим. Вистава «Маленька Баба Яга» саме про це. Артисівці захопилися цією історією, вперше приміряли на себе нові образи влітку під час прем'єрного показу.
Мне моя роль интересна тем, что мне надо стать как будто бы вороной. Мне она нравится, потому что там, и с метлом или там. Дети вообще настолько такие харизматичные, что на них интересно смотреть. А смотреть на них в разных образах – это вообще просто потрясающе. Занятия в артесі для малечі – справжня пригода. Я люблю свои танцы, они очень хорошие. У нас Ирина Александровна и Татьяна Владимировна очень хорошие учителя. Батьки говорят, без коллектива и танцю их дети себе не уявляют. Сначала было тяжело, даже заставляли, а сейчас бежим бегом. Та настолько нравится, настолько интересно. И большая заслуга, конечно, и руководителей коллектива. Очень сильно, как они, их слушаются, как прямо дети бегут на занятия. Мама, сегодня танцы, мне надо. Що виникає в результаті невпинного творчого пошуку, сьогодні має нагоду оцінити сумський глядач. В этом спектакле участвует мой друг. Я буду за него болеть. Дочка ходит в артес, поэтому ожидаем увидеть то, чем она будет дальше заниматься. Первый раз будем встретить именно эту постановку. Оцениваю высоко, потому что вижу, что занимаются, очень много прикладывают усилий, труда, активно работают, развиваются, растут. Поэтому ожидаю, что будет на очень высоком уровне спектакль. По закінченню вистави на юних артистів чекають овації залу. До слова, виручені від спектаклю кошти артистівці передадуть своїм колегам театру студії «Брасіка», аби ті придбали костюми і декорації для своєї нової роботи «Гидке каченя». Анна Світлична, Руслан Павлов, Валерій Коваленко, АТВ. На цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Далі прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоєн. Дочекайтеся її. Дякую, що з нами. Та до зустрічі.